На початку 70-х за свою особливу думку психіатр Семен Глузман отримав 7 років таборів та 3 роки заслання. Адже всупереч висновкам експертів, він визнав опального генерала Григоренка психічно здоровим. Тепер політв'язень вирішив викласти наболіле у своїй автобіографічній книзі «Малюнки на пам'яті або спогади від сидента». К сожалению, появляется міфологізація прошлого. Випрямляється щось, щось вибрасується. А на самом деле это были обыкновенные люди, которые просто выкрикивали то, что они должны были выкрикнуть, что король голый, как в сказке Андерсена. Разом с Семеном Глузманом до Рівного приїхав голландський політолог Роберт Ван Борен. Він ретельно досліджував націоналістичні рухи в Радянському Союзі, а згодом – в Незалежній Україні. Підсумком його роботи стала книга про діяльність дисидентів. Я зараз преподаю в університетах в Литві і в Грузії. И у меня молодые студенты, которые вообще не помнят вот этих диссидентов. Ну, Андрей Дмитрий Сахаров, они как-то вот слышали. Ну, что он писал, что он думал, это совершенно неизвестно. До Рівного Семен Глузман та Роберт Ван Борен приїхали на запрошення громадської організації «Меморіал». Хочемо, аби громадськість нашого міста, області дізналася з перших вуст про ті часи, ось почула цікаві думки. І зрештою надихнулася на подальшу побудову громадянського суспільства в Україні. Вже незабаром Семен Глузман планує свою російськомовну книжку перевидати ще й українською. Таким чином він сподівається донести свої думки до більшої аудиторії. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».